Існує на світі острів, який довелося спалити. Легенди кажуть, що він горів 7 років, і це не була стихійна пожежа, це була людська рука, яка доторкнулася до природи і створила щось неймовірне. Вона створила Мадейру. Кажуть, це острів вічної весни, але я побачила тут усі пори року. В один день я бігла босоніж по пляжу, і в той же день я бігла по снігу. Словами це не описати. У цьому відео я покажу вам не інстаграмну Мадейру, я покажу живу, дику, непередбачувану Мадейру, острів, який щодня стає все популярнішим, але про існування якого ще до 15 століття ніхто не знав. Тут не з першого разу сідають літаки. Під час нашого перебування один з них зробив 16 кіл і повернувся в Португалію. Це острів, де мріє жити тисячі людей. Але водночас можна знайти закинуті будинки та майже невидимі куточки природи. Тож давайте разом проїдемо цей острів, побачимо всі його найцікавіші куточки, відкриємо найбільші секрети і перенесемося в цей нереальний світ. Світ, де природа і люди створили неймовірне диво, яке варто побачити на власні очі. Сказати, що я знала, з чого починати це відео, це нічого не сказати. У мене понад 7 годин відзнятого матеріалу, 7 годин моментів, емоцій і неймовірної краси. І чесно, я довго не розуміла, як це все зібрати докупи, як зробити так, щоб ви не просто подивилися, а справді відчули цей острів. Тому я постаралася не просто показати вам Мадейру, а ніби перенести вас туди разом зі мною. І водночас розкласти все по поличкам, щоб ви змогли зрозуміти, який цей острів насправді, як він влаштований, що тут варто побачити і за чим сюди їдуть туристи. Але одразу скажу, нам у лапках пощастило потрапити в одну з найнестабільніших погод за рік. Шторми, сильний вітер і дощі зробили цю поїздку ще більш незабутньою. Тому те, що ви побачите, може вас сильно здивувати. Але як на мене, це саме та сторона Мадейри, про яку точно варто знати. І вирішила я розпочати з самого початку, щоб якнайкраще передати наш досвід перебування на острові. Ми прилетіли на Мадейру 16 березня. Я спеціально наголошую на даті, тому що вже пізніше ми дізналися, що березень – це один із найгірших місяців для відвідування Мадейри. Але про це трішки згодом. Усі ми не раз чули, що аеропорт Мадейри – один із найнебезпечніших у світі. Чесно кажучи, я очікувала значно більшого екстриму, але насправді нічого такого не було. Ми приземлилися з першого разу, і це було одне з найлегших приземлень у моєму житті. Цікаво, що складність цього аеропорту пов'язана не з пілотами, а з погодніми умовами, сильними вітрами та особливим розташуванням злітно-посадкової смуги. Саме тому пілоти, які виконують посадки тут, повинні проходити спеціальну підготовку та сертифікацію. Тобто це справді робота для досвідчених професіоналів. Але в день нашого прильоту погода була стабільною, тому все вийшло максимально спокійно. Приземлилися! З першого разу! І ми прилетіли в аеропорт імені Кріштіану Рональду. І це, до речі, дуже символічно, адже він родом саме з Мадейри, тут багато чого нагадує про нього, сувеніри, символіка, і загалом відчувається гордість острова за свого найвідомішого жителя. Мадейра – це гірський острів із дуже складним рельєфом. Громадський транспорт тут є, але він не охоплює всі природні локації, оглядові майданчики та віддалені точки. Тому без машини ви швидше за все побачите лише частину острова. Важливий момент – дороги на Мадейрі дуже специфічні, тут багато серпантинів, різних підйомів, вузьких ділянок і тунелів. Тому я б радила брати більш потужну машину і обов'язково звертати увагу на страховку.
Страховка тут реально важлива, не просто для галочки, дороги красиві, але іноді небезпечні. Можливі камені на трасі, обвали після дощів, вузькі повороти прямо біля обривів, або ви можете, як і ми, натрапити на дідуся, який в рандомний момент вирішив собі зрізати якесь дерево і воно впало на проїжджу частину. Тому повне покриття – це не опція для перестраховки, а справді розумне рішення. Щодо оренди авто, на острові працює багато компаній і конкуренція досить висока. Є як класичні прокатні компанії в аеропорту, так і варіанти, коли авто доставляють прямо до аеропорту через локальні сервіси. Ми якраз обрали такий варіант компанією, яка не має стійки в аеропорту, але за вами приїжджає машина з шофером в аеропорт. І в нашому випадку це виходило трішки дешевше, враховуючи страховку і всі умови, але були й свої нюанси. Після приземлення і підтвердження приїзду ми чекали машину майже годину. Потім нас забрав водій і ми поїхали ще в офіс для оформлення документів. І чесно, це зайняло більше часу, ніж ми очікували. А у подорожах час відчувається дуже цінним, тому ця затримка для мене була відчутним мінусом. Ще один момент. Умови в контракті. Наприклад, було прописано, що якщо повернути машину недостатньо чистою, потрібно буде доплатити близько 10-15 євро за мийку. І у нас це був перший такий досвід. Чесно кажучи, на мою думку, мийка автомобіля має входити у вартість оренди. І напишіть, будь ласка, в коментарі, чи хтось із вас стикався з таким пунктом при оренді авто. І ще один цікавий момент. Під час бронювання не було чітко вказано, яку саме машину ми отримуємо. Тож цей час пройшов досить весело, ми просто стояли і намагалися вгадати, яка з машин приїде саме за нами. Було справді кумедно. Коротше, ми так не вгадаємо, яка наша машина. Та я предлагаю просто не вгадувати вже. Вже починаємо. Вже всі самі гірші передумали, всі самі кращі також, але не привозять машину. Ми які перечекали півгодини, голодні. І може батончики. Нарешті з нами приїхали. Ми зняли ось цю машину, коштувала вона десь приблизно 300 євро. Це входила машина на 5 днів, страховка, половину ціни майже коштувала. І також 2 водії. І так як машина не знята в аеропорту, ця агенція не має своєї зупинки в аеропорту, так кажу, ніби дешевші ціни, то нас привезли, щоб оформляти машину сюди. І в цей день, хоча в нас було декілька годин, які ми думали, що проведемо на острові, але насправді на все, на що нам хватило часу, це заїхати в супермаркет, скупитися і заселитися в наше житло. Так, я зайшла перша, щоб показати цю хату. Коротше, ми приїхали на подвір'я, ми трошки в шоці з розміру. Так, тут закрито, я думаю, що це вихід. Це ось такий салон. Я думаю, що в сезон ця хата має коштувати нормальних грошей. Ви зараз будете всі в шоці, я зразу кажу. Подивіться. Та яка красота? І 2 слова про це житло. Воно нам обійшлося в 735 євро на 2 пари за 5 ночей. В цілому воно мало свої плюси і свої мінуси. Як ви бачите, ціна досить приємлива, але також враховуйте березень місяць. І житло було просторе, і для 4 людей це реально комфортний варіант, але через те, що воно було велике, з'явилися і мінуси. Найбільший мінус – це опалення. На Мадейрі, як виявилося, майже немає центрального опалення, і тут використовують обігрівачі. Електронні обігрівачі. Вони працюють, але нагрівають приміщення досить повільно. Наприклад, у ванній кімнаті завжди було холодно, тому, як на мене, в холодну пору року це може бути відчутним недоліком. Але в загальному житлом ми були задоволені. Наше житло ми зняли на півночі Мадейри, і скажу, що північ Мадейри є більш холоднішою, тут частіше падають дощі, і так як зараз весна, то дощі тут падають ще частіше. Звичайно, що якщо ви хочете тишу, природу і спокій, то вибирайте цю частину. Ми зняли в Сан-Вісенте, досить задоволені, тут дуже красиві краєвиди, як ви бачите.
Це в нас такий вид з вікна, просто в захват. Я орієнтувалася саме так, що ми були посередині острова, знаєте, так всередині, що можна було об'їхати острів з двох сторін. І це така моя рекомендація, тому що якщо ви знімете житло на одній з крайніх точок, або з одній, або на другій, то дуже важко буде добиратися з одного місця до другого. Хоча острів маленький, його можна об'їхати досить швидко, але зупиняючись на всіх локаціях, це буде досить довго і потім повертатися додому досить довго. А так можна поїхати в одну сторону, в другу, вверх, вниз, куди хочеш і небагато часу займеш. І також до столиці нам досить близько. Але якщо ви шукаєте тепло, рух, ресторани і життя, обирайте південь. Саме тут більше сонця і активності. На сході Мадейри вас чекатимуть вражаючі краєвиди, скелі, оглядові майданчики і знаменита точка, де острів виглядає зовсім інакше, більш суворо і драматично. На заході природні басейни, вулканічні пейзажі та місця, де можна відчути силу океану і побачити заходи сонця, від яких перехоплює дух. А в центрі острова гори, ліс, хмари і ті самі легендарні левади. Якщо поселитися там, ви будете максимально близько до хайкінгу і неймовірної природи. Або оберіть, так як ми, північ Мадейри. Тут ви отримаєте спокій і природу, більш дикий океан і зовсім інший ритм життя. Якщо подивитися на карту, то ми проживали ось тут, ближче до центру острова, але все ж таки з північної сторони. Як я вже казала, північ Мадейри трохи прохолодніша і більш волога. Тому якщо для вас важлива саме тепла і сонячна погода, краще обирати південь острова. Також варто розуміти, що всі туристичні локації Мадейри розташовані по всьому острову. Вони не зібрані в одному місці і, щоб побачити максимум, вам в будь-якому випадку доведеться багато пересуватися. Саме тому моя рекомендація – не їздити хаотично, краще кожного дня обирати один напрямок і поступово досліджувати острів частинами. Так ви витратите менше часу, побачите більше локацій і не будете постійно їздити туди-сюди. Звісно, якщо ви приїхали на довший період, наприклад, на місяць часу, то можна дозволити собі більш спонтанний формат. І ще один дуже важливий момент – це погода. На Мадейрі вона сильно відрізняється залежно від частини острова. Тому ми, наприклад, щоразу перевіряли погоду саме в тій локації, куди планували їхати. Хоча в нашому випадку більшість днів були дощовими по всьому острові і вибір був невеликий. Але в хорошу погоду це дійсно допомагає краще спланувати день. Але у перший день ми все-таки вгадали з погодою, поїхали на північно-східну частину острова і навіть побачили сонце. І це була така наша маленька навіть перемога, можна сказати. Перше, з чим зіткнулися по дорозі, це неймовірна кількість оглядових майданчиків. І це було максимально неочікувано, вони буквально з'являлися один за одним. Деякі прямо по маршруту, до інших треба було трішки з'їжджати з дороги або навіть пройтися пішки. На початку ми зупинялися майже на кожному, бо кожний виглядав як той самий останній і найкрасивіший, але дуже швидко прийшло усвідомлення, якщо так продовжувати, ми просто нікуди не доїдемо. Тому далі почали обирати вибірково, і це було набагато комфортніше, бо правда в тому, що за один день дивитися скільки оглядових майданчиків трохи одноманітно. Хочеться руху, контрастів, якихось несподіваних місць. І от саме так ми випадково натрапили на дуже атмосферну локацію. Це ми знайшли таке місце, де показує, на дроні побачили, що можна тут спуститися вниз. І це виявився пляж, не звичайний пляж, не класичний, тут немає піску, тільки каміння, скелі, відкритий океан, але він навіть має свою назву, залишу на горі, якщо комусь цікаво, щоб знайти на карті. Місце виглядає досить таким диким, справжнім, наче ти опинився десь на краю острова, де вже нічого немає, тільки вітер, хвилі, ця первозданна сила природи. І навіть сам спуск сюди – це окрема пригода, круті сходи, місцями трохи лячно, але кожний крок вниз вартий того моменту, коли перед тобою відкривається цей краєвид. Звичайно, що відео не може передати всю велич цього місця, але повірте мені, це місце просто вражає. І, як на мене, такі локації, ще й без туристів, це найкращі локації і точно варті відвідування.
Ця локація дуже красива. Вживу це побачити, це просто неймовірно. Сюди варто піти. Я на карті показую вам точку, зараз збережу, щоб ви сюди обов'язково пішли. Тільки майте на увазі, що спускатися досить складно, зручне взуття і дуже обережно. І якщо ви боїтеся таких спусків, краще сюди і не йти. І знаєте, що мене найбільше здивувало? Я думала, що вже по фото і відео бачила всі найтуристичніші місця Мадейри, і саме їх я і побачу. Але ні, насправді Мадейра відкрилася мені зовсім іншою. Тут ніби усе живе своїм таким диким життям, за звичними оглядовими майданчиками і популярними маршрутами ховаються місця, про які, напевне, мало хто здогадується. І саме в цьому є і магія. Ти постійно робиш маленькі відкриття там, де їх зовсім не очікуєш. Для тих, хто любить багато ходити і хто кайфує від природи, це просто ідеальне місце, бо тут кожна стежка може привести до чогось нового і зовсім несподіваного. Але подивіться, куди ми дійшли. Вау! Стань на камінь. З каменя ще краще від? Так. Вау! В містечку Сантана є ще один оглядовий майданчик. Ми сюди зайшли, бачимо, що це є приватна більш територія, тут готелі побудовані. Але тут такі види, зараз я вам покажу, дивіться туди. Сантана вважається дуже відомим і туристичним містечком, і найбільш популярним воно є своїми трикутниковими будиночками. І якщо ми думали, що це тільки така туристична заманка і вони будуть в одному місці, то ні. Перший такий будинок ми побачили зразу при в'їзді біля цього оглядового майданчика. І він був жилим, ми полюбувалися на нього і вирішили відправитися до більш туристичного варіанту, щоб можна було легко знімати і не переживати, що ми комусь заважаємо. Ці цікаві будинки зараз є таким туристичним місцем, куди їдуть всі туристи, щоб зробити гарну фотографію, але вони не просто туристичні, вони мають свою історію. Це були перші такі будинки, які будувались на цьому острові в 15-16 столітті, і це дуже такі розумні будинки, їх будували з розумом для того, щоб можна було вижити на острові. Вони мають трикутну форму, дах майже до землі, який захищає від сильних дощів і вітрів. Круглий дах, вода швидко стікає, будинок не протікає, солома тримає тепло взимку, охолоджує влітку. Дерево – це було дешево і доступно, і легко було будувати. Тобто це був ідеальний будинок для виживання на острові на ті часи. І просто подивіться, як вони цікаво дивляться. І можете побачити, що навіть можна зайти всередину, як в туристичний магазинчик, де продаються різні сувеніри. Я знайшла десерт в Мадейрі, самий відомий, і в ньому є така цікавинка, він не портиться 5 років. Представляєте? 5 років. Пишеться, що його не ріжеться, а рветься. Називається бола де м'єль. Бола – це круг, а де м'єль – медовий круг. Є великі такі, а є такі маленькі. 100-грамові і 250-грамові. Цей коштує 6,50, цей коштує 3,50. Tradicional, tradicional laranja ou maracujá? Tradicional.
Виявилося, що тут є, щоб попробувати, візьму з горішком. І видно, що воно не порізано, а порвано. Угу, як медовик. Але смачний, дуже смачний. Один з будиночків я знайшла, пише, що приватний. Не знаю, чи хтось тут живе, бо дуже такий несиділий виглядає. Зараз кажуть, що їх залишилося біля 100 одиниць, і вони дуже ціняться. Більшість з них використовуються як музеї, сувенірні магазини. Ось один з них це як сувенірний магазин. І всі туристи, звичайно, що приходять біля них сфотографіруватися, тому що це така ізюминка, можна сказати, Мадейри. І, як на мене, вони досить цікаві, як вам такі будиночки. Але якщо так подивитися, я подумала, вони виглядають досить маленькі. Пише, що в них було 1-2 кімнати, кухонька, все дуже досить просто. Так, для перших людей. Знизу кухня, плюс житло, а зверху горище, де зберігали їжу. Саме на цій локації я перерахувала, їх тільки 5, 4 з них приватних. 4 з них можна відвідувати і один оцей приватний. Не так і багато. Треба пошукати по острові ще 100. Ще один ми бачили, то це вже 6. А ні, ще внизу бачу один. 7. Перша година, почався дощик. Обідно. І тут погода Мадейри нагадала про себе, сказала, досить вам насолоджуватися сонечком, ось вам трішки дощику. Саме в той момент я зрозуміла ще одну річ. Подорожувати по Мадейрі і заїжджати в кожну красиву точку – це майже неможливо, бо їх наскільки багато, якщо брати і популярні туристичні місця, і більш дикі, їх просто не перелічити. Тому ми вирішили не розпорошуватися і поїхати в щось більш масштабне, і вирушили на самий схід острова, до Понта де Сан Лоренсу, і це місце, воно зовсім інше. Воно дуже відрізняється від тієї Мадейри, яку ти собі уявляєш. Тут немає густих лісів, немає цієї зеленої казки, тут скелі, вітер, суха земля і океан, який силою б'ється об каміння. Цей півострів сформувався завдяки вулканічній активності, і це одна з найстаріших частин острова. І перше місце, на якому ми зупинилися, це виявився ось такий красивий пляж, який літом, напевне, є дуже популярним і дуже відомим між туристів, але навіть в березні місяці ми побачили у воді сміливці, які там купалися. Мадейра має багато пляжів, знаєте, багато хто, коли їде сюди, думає, що це такий пляжний відпочинок, але насправді Мадейра не дуже про пляжний відпочинок, так само, як і Тенерифе. Так, тут є пляжі, але тут дуже сильні хвилі, і вони, якщо чесно, мішають трошки. Ми знайшли один з таких пляжів, досить такий виглядає красивий і з таким досить приємним піском. Я думаю, що літом тут досить непогано. Ну, вид просто зачаровує. Ось тут якийсь такий обвал. Я не боюся висоти, тому я досить близько можу підходити. Але для людей, які бояться висоти, таке собі. І дуже багато людей, бачу, не лінуються, йдуть аж до самого пляжу. Ми полінуємося, ми туди не підемо. Я вам зразу скажу, не піду туди. Але скажу чесно, як на мене, приїхати на Мадейру і не хотіти багато ходити – це як мінімум дивно. Мадейра – це не про лежати на пляжі, це про рух, це острів, який ніби спеціально створений для того, щоб його проходити ногами, відчувати та досліджувати. І тисячі людей приїжджають сюди саме за цим. До речі, саме тут я вперше для себе відкрила слова трекінг і хайкінг. Раніше я навіть їх не знала і не використовувала, і, як виявилося, це відносно нові запозичення з англійської, а раніше ми просто казали походи. І це цікавий момент, тому що в Іспанії це називається сендерізму, і це реально ціла культура. Люди збираються, йдуть разом, проходять кілометри просто заради цього відчуття такої свободи. І це вважається також таким видом спорту. Як на мене, в цьому є щось
щось особливе, ніби сповільнюєшся, але водночас проживаєш набагато більше. І саме ось ця точка Понта де Сао Лоренцо – це один із найвідоміших маршрутів на острові. І якщо чесно, про що я найбільше пожаліла на острові, це про те, що я не пройшла ні одного трекінгу. На жаль, напевне, погода і також мало часу сприяли на це, але звичайно, що виправдання це є виправдання. Якщо ви будете на острові, обов'язково виберіть трекінг, який вам найбільше подобається, і пройдіть його, тому що це треба прожити. І саме в цій частині острова, як на мене, була найсама більша концентрація туристів, яку ми взагалі бачили за весь цей час на Мадейрі. І це той випадок, коли навіть нічого не треба пояснювати. Тут все стає зрозуміло просто по кількості туристів і по цих краєвидах. Зараз ми знаходимося на самій такій крайній точці Мадейри. Це самий популярніший хайк це називається? Хайк? Серйозно? Це самий популярніший хайк в Мадейрі. І скажу, охочих піти в ту крайню точку дуже багато. Ми не є одні з охочих. Ви бачите, тут зовсім інший мікроклімат, майже немає дерев. Також треба зважати, що якщо сильне сонце, немає тіні. Я знаходжуся дуже далеко, я навіть не знаю, скільки то йде кілометрів йти, і бачу, що люди без перестанку йдуть. Сюди найкраще взяти з собою якусь піцу, якусь кока-колу, сісти і просто обідати або вечеряти на такому виді. Але ми, звичайно, що до цього не додумалися і нічого з собою не взяли. Вже був обід, і ми були досить голодні, тому вирішили не геройствувати і поїхали шукати, де можна пообідати. І чесно, довго шукати не довелося, буквально за декілька хвилин їзди в першому ж невеликому містечку ми знайшли ресторан. Ресторан, який нас дуже приємно здивував. Хоча, якщо чесно, це навіть не був виняток, бо на Мадейрі майже в кожному закладі, де ми їли, було дуже смачно. Навіть дуже-дуже смачно. Наскільки, що сюди можна приїжджати не тільки за природою, а ще й за їжею. І саме це місце я точно можу порекомендувати, тому що ми були від нього приємно в захваті. І це був наш перший такий гастрономічний досвід. Тут дуже смачно. Єдиний мінус – дуже довго несли, але смак просто нереальний. Підкріпилися і поїхали далі. І далі була досить цікава локація. Це було місце, звідки все почалося. Ми вирушили до Мачіку. Хто знає, як правильно кажеться, напишіть. Саме сюди вперше дісталися португальці, коли відкрили Мадейру. Історія взагалі дуже цікава. Це мореплавці, які просто винесло з океану штормом. І випадково вони потрапили на цей острів. Саме тому це місце можна вважати таким початком історії Мадейри, точкою, з якої все почало створюватися. І знаєте, що тут може найбільше здивувати? Це те, що це місце виглядає зовсім не так, як можна очікувати. Жодних пам'ятників, жодного пафосу, тільки маленька табличка з надписом «Акі де Самбаркарам». Тут висадилися по-українськи, і якщо ви не знаєте португальської, ви просто пройдете мимо, ви навіть не зрозумієте, чому ця табличка тут. І ось на цьому місці стоїть табличка, що саме тут вони пришвартувалися. Саме з цієї частини, це була перша частина, куди вони потрапили. І це було їхнє перше відкриття. І знаєте, це цікаво, люди навіть не їхали нічого відкривати. Це просто було їхнє везіння, і вони попали в історію просто на все життя через те, що вони через шторм потрапили сюди. Яке цікаве життя. Деколи не треба нічого робити. Чудеса стаються самі. Одного дня, в 1419 році, два португальці просто плили на кораблі і через сильний шторм їх закинуло на цей острів. І цікаво те, що цей острів мав дуже багато дерев, щоб про них просто джунглі були. Неможливо було пролізти, і їх дуже він зацікавив. І потім
Через те, що він був непроходимий, цей острів, вони вирішили, можна сказати, спалити його. І вони його спалили. По легенді кажуть, що він горів аж 7 років. Не знаю, чи це легенда, чи це правда, але так, знаєте, вони зробили дуже сильну шкоду, але цією шкодою вони, можна сказати, зробили цей острів жилим, бо інакше він би ніколи не був жилим. І знаєте, зараз це рішення спалити острів вважається дуже геніальним, тому що завдяки цьому вулканічний ґрунт змішався з попелом і створив такий родючий ґрунт, де почали вирощувати виноградники. І Мадейра стала дуже відомою своїм вином. І кажуть, що це вино з Мадейри, воно не портилося ніколи. І воно стало відоме в історії, вказано, не знаю, наскільки це правда, що раніше, коли були якісь важливі зустрічі політичні в США, то пили саме мадейрівське вино. Я знайшла також інформацію, не знаю, наскільки вона правдива, що мадейрівське вино пили під час підписання Конституції в США. Просто представте, наскільки це відоме вино. Треба обов'язково, як будете в Мадейрі, спробувати португальське, мадейрівське особливо вино. Але також кажуть, що це іронія, що зараз на острові також трапляються пожежі і вони дуже сильно шкодять. Якщо раніше це робили спеціально, то зараз вони випадкові. Але я не вважаю це іронією, тому що пожежі є на всіх островах, на всіх материках. Пожежа – це щось не завжди контрольоване, тому я не можу сказати, що це щось має одне до другого. А як вважаєте ви? Пишіть в коментарях. Ну і дуже цікава подальша історія Мадейри. Після того, як її відкрили, через 7 десь років почали заселяти перших людей. Було 3 власники, знаєте, це було 3 власники, яким продали, можна сказати, віддали цю землю, і вони почали заселяти туди людей. І це не була еліта, це був самий бідний клас людей. І вони, можна сказати, тут виживали. Помаленьку вони знаходили, чим можна займатися, щоб заробляти хоч якісь гроші і виживати. Але чому їх заселяли сюди, бідний клас? Тому що не було, з Португалії не було за що їсти. Після чуми були дуже важкі часи, і вони так примусово виселяли людей, щоб якось виживати. Таке собі. Але знаєте, нема точних чисел, скільки на початку було людей, ну приблизно пише 3-600, але вже за декілька років дуже сильно зросло населення Мадейри. І зараз ми бачимо, де тепер жилий острів і велике населення. Мені здається, що цей острів постійно стає більш популярнішим. Я вам розкажу історію, як я знала про Мадейру перший раз. В Іспанії живучи, я працювала перукарем, і в Іспанії заведено, коли закінчується літо, всі тебе питають, куди ти їздив у відпустку. І приходить до мене один клієнт, хлопець, і каже, він дуже багато років приходив, ми так би дружбу мали, і він мене питає, куди ти їздила? Я кажу, на Тенерифе, а ти куди їздив? Він такий, Мадейру. Я кажу, і як? Він каже, нормально. І я навіть кажу, а де це? Він каже, Португальський острів. Я навіть не поцікавилася. Але пізніше я почала бачити дуже багато в інтернеті відео, де показували Мадейру, і я просто була в шоці. І я постійно це згадую, як він мені міг сказати, що це просто острів, як він мені його не описав і не сказав, наскільки це красивий острів. А як ви знали перший раз про Мадейру? Також це містечко рекомендується для туристів, які хочуть не тільки гуляти островом, а й мати нормальний пляж поруч. У Мачіко є відомий пляж, це є один з небагатьох піщаних пляжів на всій Мадейрі. Важливий момент, цей пляж є штучний, пісок сюди спеціально заведений з Північної Африки, Марокко та Сахари, щоб створити комфортну зону для купання, бо природні пляжі Мадейри переважно кам'янисті або з чорного вулканічного піску. Мадейра не вважається островом для пляжного відпочинку. Чому? Тому що через сильний вітер дуже складно і небезпечно заходити в воду. Але бачите, спеціально роблять отакі споруди, так само і на Тенерифах, щоб зупиняти трішки хвилі і зроблять такі більш штучні пляжі, які є придатними для купання, але звичайно, що їх є не так багато. І що цікаво, зараз березень місяць, і ми бачили людей, які купаються. Я особисто не залізла в воду, але є сміливці. Ну це точно не я. Я замерзлюха шата. На жаль, нам цей пляж не пригодився, бо було ще досить холодно, але ми не розстроїлися і поїхали ще по дорозі, заїхали в одне містечко Санта-Крус, де купили собі мадейрівського вина. Ми знаходимося в Санта-Крус, і ми в такому дивному меркадо. Ми купили їхнє традиційне
солодке, яке не портиться 5 років, Бола де М'єль і португальське вино, бутилка червона, але ми так дивилися, що воно походу біле. Так що будемо пробувати також знамените мадейрівське вино. Санта-Крус – це спокійне прибережне містечко, буквально поруч з аеропортом Мадейри. Для багатьох туристів це або перша точка після прильоту, або останній погляд на острів перед вильотом додому. Це місце не про довгі прогулянки чи окрему подорож, радше коротка пауза в дорозі. Ми заїхали сюди просто купити мадейрівське вино і трохи перевести подих після дуже насиченого дня. І просто подивіться на карту, яку велику частину острова ми змогли подолати всього за один день. Здається, часу пройшло небагато, а скільки вражень. Тож ми, втомлені, але щасливі, відправилися до свого житла, щоб готуватися до наступного дня. Наступний день почався зовсім інакше, вже було відчуття, що нас чекає щось особливе. В цей день ми вже не об'їжджали острів за планом, у нас була маленька пригода, яку для нас підготовили хлопці як сюрприз. І перша точка, куди нам потрібно було приїхати, це містечко Канісу, недалеко від Фунчала. Нас мали забрати саме звідси, але поки ми чекали, з'явився час просто прогулятися і озирнутися навколо. І це місце одразу здивувало. На пляжі зразу був надпис, що в переводі означав «Ласкаво просимо в рай». І, чесно, це виглядало не як просто надпис, а як попередження. Ти справді ніби потрапляв у інший світ. Навколо були неймовірні краєвиди, вранці ще з'явилася веселка, як фінальний штрих до цієї картини. І це все було наскільки красиво, що здавалося нереальним. Але якщо включити звук, то це вже не так ідеально. Хлопці вирішили зробити нам сюрприз і привезти нас на баги, що ми трошки замазались болотом. І ми приїхали за локацію. І знаєте, я не знала, що Мадейра славиться ще й вітром. Просто тут вітер зносить голову, ми просто в шоці. Трохи холодно, але зато в цій частині є сонце. Давайте краще забудемо про вітер, і я вам покажу цю локацію, бо вона не така проста, як здається. Це Мірадор де Крісто Рей, один із найвідоміших оглядових майданчиків східного узбережжя Мадейри. Тут знаходиться статуя Ісуса Христа з розпростертими руками, як ніби дивиться прямо на океан і сам майданчик. Сама статуя була встановлена у 1927 році і вважається одним із найстаріших таких монументів у світі. Її створили як символ віри, захисту і миру, а також як своєрідне привітання для тих, хто прибув на острів морем. І тут, я думаю, не треба зайвих слів, просто подивіться на цей вигляд. Це одна з тих локацій, де все зрозуміло без пояснень. Оливка. Потім зробимо селфі. Це вже екстрим. Це вже почалося. І ми поїхали на нашу пригоду кататися на баги. Це був наш перший такий досвід. Хлопці вирішили, що це буде дуже цікаво. І спойлер, це було не дуже цікаво. Ну ні, було цікаво, але були свої мінуси. Перед стартом ми підписали всі можливі документи з розряду, що б не сталося, винні будемо ми і платити будемо також ми. Трошки насторожило, але назад дороги вже не було, і ми вирішили на зустріч цій пригоді. Що це наші перші хвилини? Присідаємо. Сонце мало і так же капець. Коротко про баги на Мадейрі. Це доволі популярна розвага на Мадейрі, особливо серед туристів. Є багато компаній, які організовують такі тури, особливо це в районі Фунчала і Каніку, де саме знаходилися ми. Зазвичай це поїздка по горах, бездоріжжю і оглядових точках. За популярністю це щось типу активної пригоди, як альтернатива хайкінгу. Чи варто їхати в березні? Можливо, але часто дуже холодно, вітер і волога. І в нашому випадку нам сказали, що нам ще повезло. Бо день перед цим падав дощ, то попереднім туристам не так повезло.
Дуже легко замерзнути, що і сталося зі мною. Але все це сталося через один момент. Коли нас готували до поїздки, у нас був вибір взяти або шолом, або окуляри. І нам одразу сказали, що всі беруть окуляри, беріть окуляри. Ну і ми, як і всі, не сильно думаючи, взяли окуляри. І це була дуже велика помилка. Бо вітер був наскільки сильним, а температура досить низька, що на швидкості це відчуття просто як сильний холод. Спочатку я ще їхала, сміялася, щось знімала, було навіть весело. Але коли ми вже поверталися назад, то знаєте, то сонце, на яке я жалілася на початку, воно вже зайшло, його не було. І це вже був інший рівень. Крім обличчя і голови, почали відмерзати дуже сильно руки, хоча нам і дали рукавиці, що я вже просто мріяла швидше доїхати назад, і що після цього я ще її не захворіла, бо нам ще лишалося декілька днів на острові. Але якщо відкласти це, просто подивіться, які тут види, наскільки тут красиво. Також ці дороги використовуються для трекінгів, також видно, що тут можна так нормально погуляти. І загалом скажу, що це був досить красивий, цікавий досвід, і я, звичайно, що його рекомендую, але треба дивитися на погоду, щоб не було дощу і щоб було хоча б трішки тепліше. А якщо холодно, то не повторюйте наш досвід і беріть шльом. На нас чекав маленький сюрприз. Під час поїздки гід зробив нам декілька фотографій, а коли ми повернулися, вони були вже роздруковані, і нам їх подарували на згадку разом із шоколадкою, за що дуже вдячні. А ми відправилися продовжувати нашу пригоду, замерзлі і дуже голодні, тому поїхали шукати місце, де можна зігрітися і смачно поїсти. На південній частині острова знайшли ресторан із хорошими відгуками і, як виявилося, не прогадали. Взагалі, відгуки реально вирішують. Це було ще одне дуже смачне і приємне місце. Подивіться тільки на ці страви. Тут було просто неймовірно смачно, хороший сервіс. Єдиний мінус – це, звичайно, що чек, як для Мадейри, мені здається, для Португалії, трішки завишені, але, якщо чесно, воно того вартувало. Цей ресторан знаходиться в містечку Ривейра Брава на південному узбережжі Мадейри. Це невелике містечко, приблизно за 15 кілометрів від Фуншала, яке розташоване прямо біля океану і відоме своїм м'яким кліматом майже цілий рік та красивими краєвидами. Тут поєднуються гори, долини і узбережжя Атлантики. Але, як ви бачите, нам не дуже пощастило з погодою. Цікаво, що назва цього міста перекладається як бурхлива річка, адже через нього приходить річка, яка після дощів може ставати дуже потужною. Це не таке туристичне місце, як Фуншала, але сюди часто заїжджають, як ми, щоб зупинитися, подивитися краєвиди і поїсти в ресторанах біля океану. Після цього ми заїхали ще в одне дуже атмосферне місце, до місцевого маяка. Це невеликий маяк, побудований ще у 1930-х роках, який стоїть на скелі приблизно на висоті 34 метри над океаном. Звідси відкриваються дуже красиві види на узбережжя. Це одна з таких точок, куди точно варто заїхати хоча б на 10-15 хвилин. На жаль, ми потрапили на дощ і сильний холод, такий, що аж до кісток пробирав, але навіть при такій погоді було видно, наскільки це місце атмосферне. Взагалі, Ривейра Брава – це більш спокійна частина Мадейри, куди варто заїхати, щоб трохи відпочити від туристичних натовпів і просто насолодитися островом.
І якщо чесно, навіть з такою погодою це місце мене дуже вразило, і я б точно не була проти пожити тут з такими краєвидами. Тут просто види просто заворожуючі. І цей оглядовий майданчик чомусь закритий. І по цьому дню добре видно, наскільки погода впливає на відпочинок на Мадейрі. Коли погода погана, то багато локацій просто неможливо нормально відвідати і насолодитися ними на всі 100%. Хоча, чесно, в дощі є свої плюси. Кольори стають набагато насиченішими, природа виглядає ще яскравішою і живішою. Я люблю дощ, але дощ – це одне, а дощ разом із холодом – це вже зовсім інша історія. Тому ми вирішили більше не мерзнути і поїхати додому. І по дорозі заїхали в супермаркет, в який іноді заїжджали, коли потрібно було купити продукти. І просто для розуміння це місце реально дивує. Бо він побудований в такій локації, що перше, на що ти звертаєш увагу, це на цей водоспад поруч. На мене це просто якесь райське місце, і тут знаходиться супермаркет. Я в шоці. Це, до речі, один з найвідоміших супермаркетів тут. Це «Континенти». Це велика мережа, де можна знайти буквально все, від звичайних продуктів до місцевих делікатесів. Так, ціни тут трохи вищі, ніж на материку Португалії, але для острова це нормально. Якщо ви хочете купити щось додому, наприклад, місцеві солодощі або спробувати мадейрівське вино, краще брати саме в таких супермаркетах. Тут це буде значно дешевше, ніж у туристичних лавках. Але найбільше мене здивував навіть не сам супермаркет, а його розташування. Якщо чесно, це виглядає досить незвично, бо в такому місці легко міг би бути якийсь 5-зірковий готель. А тут супермаркет. І скажу так, я в шоці була не тільки від цього супермаркету, а від того, що на нас чекало наступного дня. Наступного дня ми прокинулися, як і усі попередні, за вікном знову падав дощ. Ми, звичайно, не були в захваті, але й сильно не засмутилися. Все ж таки прилетіли не сидіти, треба було кудись їхати і дивитися щось, навіть якщо дощ. І знаєте, нас врятувало одне. Ми взагалі не читали новини і не були в курсі, що відбувається. А виявилося, в цей день через погодні умови закрили багато трекінгів і деякі оглядові майданчики і перекрили деякі дороги. Але ми цього не знали, тому їх і проїжджали. І чесно, це був дуже великий плюс, тому що якщо б ми знали, скоріше всього, ми б туди не поїхали і не побачили все те, що ми побачили. Але саме цей день для мене став одним із найнезабутніших. Спочатку в нас був план об'їхати західну частину острова, зробити такий півкруг і подивитися, чим вона відрізняється від того, що ми вже бачили. І якщо коротко, захід Мадейри трохи інший. Він більш дикий, менш туристичний, тут менше міст і більше природи. Саме сюди їдуть за пейзажами, скелями, океаном і більш справжньою атмосферою острова. Тут менше класичних туристичних точок, ніж на сході, але зате більше природних локацій. І чесно, на західну частину треба більше часу, бо постійно хочеться зупинятися. І ще один момент, який ми одразу помітили, це водоспади. Тут падає дощ згори і дуже сильно можна намокнути. Не знаю, чи варто наближатися. Їх тут реально дуже багато, особливо на півночі і заході острова, бо саме тут більше гір, вологи і дощів. І коли йде дощ, водоспади стають ще потужнішими. Їх стає більше і вони виглядають просто нереально. Тому той факт, що ми потрапили саме на таку погоду, зіграв нам навіть на руку, бо ми побачили Мадейру максимально живою. І на наступній такій нашій зупинці я побачила сходи вниз. І не знаю чому, але мені чомусь захотілося по них спуститися.
таке собі скажу, щоб сюди зійти. Таке собі. Білі кросовки точно не треба брати. Я йду, розумію, що нема цій дорозі кінця, і вона дуже небезпечна. І хочу і вертатися, знаєте, але коли вже на півдороги, то йду бідно вертатися. Блін, але там вже видно сонечко. Давайте я ще спущуся до того сонечка. Але мені здається, що тут нічого немає, не знаю, чому ті машини зупиняються. Ну там. Там видно місто. Все, що я тут знімлю, це оцей видно місто, більше нічого. Далі я не буду йти, не бачу смислу. Піду ще за поворіт, то цей блін. Куди ця дорога веде? Я з тих людей, знаєте, що якщо я вже пройшла половину дороги, то все, мене вже не зупинити. Мені треба дойти і побачити, що там в кінці, не знаю на що. Та ні, все. Це смішно. О, я знайшла щось. Оце красиво. Я камеру не взяла ще. Поки я дійшла, вийшло сонечко. Тільки щоб я назад верталася, теж це сонечко світило. З цієї сторони це місто, а з другої оцей водоспад. Але дерева дуже сильно мішають. Бачите, щось красиве. Ні, воно того вартувало. І знаєте, ідеально, що якраз вийшло сонечко, просто було. Коли я тут перебувала, я ніяк не змогла зрозуміти, чому я єдина, хто сюди спустився, чому сюди не спускаються ще інші туристи. Але я це зрозуміла, коли мені прийшлося підніматися назад вгору. Стежинок було наскільки багато, що і ще й почався дощ, то це було зовсім не весело, але це мені точно запам'яталося назавжди. І з цієї красоти ми відправилися зразу в іншу красоту, найатмосферніший пляж Мадейри Сейшал. У селі Сейшал. Це саме той Сейшал, про який всі говорять. Дикий, чорний, з неймовірним контрастом океану і зелених гір. Коли ми приїхали, все було зовсім не як з картинки. Падав дощ, було холодно, люди ходили в куртках і, чесно, хотілося просто залишитися в машині. Але ми вирішили ризикнути заради кадрів. Роздягнулися, вибігли до океану і в той самий момент, ніби за сценарієм, визирнуло сонце. Світло стало ідеальним, хвилі драматичними і все навколо виглядало як кадр з фільму. Щоправда, капції спочатку я вирішила не знімати, був якийсь внутрішній бар'єр. Це вже занадто екстремально, подумала я. Але океан вирішив інше. І одна з хвиль накрила мене майже наполовину, і тут вже вибору просто не залишалося. Спочатку на мене дуже дивно дивилися, тому що в таку холодіну, в такому вигляді це виглядало досить дико. Я себе навіть сама незручно відчувала. Але за деякий момент, знаєте, просто все перестало мати значення, залишилося тільки відчуття моменту, і найцікавіше те, що після нас зразу почалося справжнє відкриття сезону фотосесій. Ми ніби стали першими, хто наважився, і буквально за кілька хвилин інші люди теж почали роздягатися. Бігти до води, фотографуватися, атмосфера різко змінилася з сірої і холодної на живу, сміливу і навіть трохи святкову. Я думаю, що у березні це було відносно маловато людей, але в сезон, я думаю, що тут дуже важко буде зловити красивий кадр, тому якщо плануєте їхати, напевне, краще їхати в ранішню годину, коли найменше людей,
Тому що Сейшел часто називають одним із найкрасивіших чорних пляжів у Європі, і не дарма тут унікальне поєднання чорний вулканічний пісок, яскраво-зелені гори, туман, який проходить і зникає, і океан, що постійно змінюється. Це місце не про ідеальну погоду, воно про емоції. Дуже рекомендую додати його у свій маршрут і головне не чекати ідеальних умов. Іноді саме дощ, холод і хвилі створюють ті самі кадри, які потім залишаються з вами назавжди. Ми приїхали на пляж Чорним піском, щоб зняти таке інстаграмне класне відео. І ось мій результат. Всі ноги мокрі, все чвакає. Це була погана ідея. Але ці слова я говорила в той момент, коли тільки намочила капці, тоді здавалося це катастрофою, але дуже швидко думка змінилася і в результаті це став один із найкращих моментів на острові. На щастя, ми були підготовлені, вдягнулися в декілька шарів і взяли з собою запасний одяг. Це, до речі, реально раджу робити всім на Мадейрі. Погода тут міняється дуже швидко, тому ми швидко передягнулися, зігрілися і поїхали далі. Якщо подивитися на карту, після Сейшел наступною зупинкою є Порто-Моніш. І це містечко вже відчувається зовсім інакше. Воно більше по-багатому, більше туристичне і облаштоване. На західній частині Мадейри це одна з найпопулярніших точок. Тут навіть платні парковки. Здається, це було єдине місце за всю поїздку, де ми таке побачили, і це добре показує рівень потоку туристів. Порто-Моніш відомий насамперед своїми природніми вулканічними басейнами. Це не штучна історія, лавові породи після вивержень сформували природні ванни, які наповнюються океанською водою. Навіть коли океан неспокійний, тут зазвичай можна плавати, бо хвилі розбиваються об каміння і всередині вода спокійніша. Зараз це зроблено як повноцінний комплекс. Є доріжки, зони для відпочинку, роздягальні, тому сюди їдуть і туристи, і місцеві, і атмосфера тут же більш курортна. Подивіться, яка красота. Також у містечку є кілька оглядових точок. Ми туди не піднімалися, але якщо є час, можна заїхати. Наприклад, одна з них – це Мірадор да Санта, один з найвідоміших, звідки відкривається вид на місто, океан і ці лавові басейни зверху. Цікавий факт – Порто-Моніш довгий час був досить ізольованим через складний рельєф острова. Але саме завдяки цьому тут збереглася природна структура узбережжя. Зараз же це одна з ключових точок на північному заході Мадейри, з хорошою інфраструктурою, легким доступом. Якщо коротко, це місце про комфорт і природу одночасно. Зараз та чайка. Hello. Hello. Drinks, sweetie wine. This is menu food, right? І в цьому містечку нам теж пощастило знайти класне місце для обіду. Дуже рекомендуємо, тільки подивіться на ці вишукані страви і ще й з видом на океан.
Пам'ятаєте, я вам казала на початку, що саме в цей день багато туристичних місць, треків та оглядових майданчиків були закриті. Так от, коли ми під'їжджали, ми побачили, що дорога до цього місця була просто перекрита. Без пояснень, без людей, і ми чесно навіть не зрозуміли, що робити. Просто побачили, що звідти виїжджає машина, помахала нам, що можна їхати, і ми проїхали. І нашою першою зупинкою стало місце, яке виглядало так, ніби його вигадали. Це Лагоду Фанал. Вау! Це що таке? Це не просто точка на мапі, це частина стародавнього лаврового лісу, який існував ще задовго до відкриття острова. Деякі дерева тут ростуть сотні років, і що найбільш вражає, вони збереглися майже у первісному вигляді. Колись такі ліси покривали майже всю Південну Європу, але сьогодні вони залишилися лише в кількох місцях світу, і Мадейра є одним із них. Фанал – це місце, де природа виглядає так, ніби час тут просто зупинився. Скупчені дерева, вкриті мохом, густий туман, який постійно приходить і зникає. Іноді це виглядає як казка, а іноді як щось просто містичне. До речі, озеро, яке ви бачите зараз, це не завжди озеро, воно формується сезонно, в старому кратері і може зникати залежно від погоди. І, як бачите, нам якраз повезло побачити його таким наповненим. І сама погода тут – це головний режисер. Для уявлення про вітер. Я не знаю, як вона не здаєте. Фанал майже завжди оповитий вологою і туманом через субтропічний клімат острова. І те, що ми мали змогу побачити, це просто не змогло нас не здивувати. Так, був туман, густий, атмосферний, той самий, за яким всі їдуть у Фанал, щоб зробити ідеальні фото та відео. Але разом з цією красою був і сильний вітер. Наскільки потужний, що іноді реально не дозволяв зробити навіть крок вперед. Ти ніби намагаєшся йти, а тебе просто зупиняє повітря. І знаєте, трохи заспокоювало одне, що ми були там не єдині туристи, які не послухали перекриту дорогу і все ж поїхали далі. Але якщо чесно, з нашої компанії ніхто так і не наважився відійти далеко від машини. Ну, ніхто. Я, звичайно, що наважилася, як ж я не піду і не знімлю для вас відео. Я просто не можу не поділитися своїм досвідом, тому що він був точно незабутнім. У мене після цього навіть, знаєте, появився такий страх до вітру. Я не знала, що вітер може бути таким небезпечним. І коли ти йдеш вперед, ти реально не знаєш, чи повернешся ти назад. Тому що якщо йти ще за вітром, окей, якщо йти вже проти вітру, ну, це, знаєте, боротися з вітром. І я далеко не дійшла, але бачила людей, які доходили далі. Навіть не знаю, як вони йшли, як вони потім поверталися. І моє повернення, звичайно, що зняли на відео, закадрували, тому що вони казали, що думали, що я вже не повернуся. Якор, тримайся. Маленько. А оці теж. Пробуй, подивись. Тримайся, Каспер маленький, тримайся. Що трошечки? Давай, ти вже у цілі. Дивись, тільки не повслузнися. Здесь тише. Ну давай, щасливо. І так, це досить цікаво спостерігати за людьми, яких здуває вітер, коли ти сидиш у машині. Загалом Фанал – це місце, де погода змінюється дуже різко. Тут може за одну хвилину бути туман, потім дощ, потім раптово прибирається сонце і знову все зникає в тумані. Це абсолютно нормальна історія для цих гір. Знаєте, я навіть думала, оці всі люди, що поверталися, що вони пішли в нормальну погоду, дійшли десь далеко і почався сильний вітер, і їм прийшлося повертатися в таку погоду. Бо нормальні люди в таку погоду так далеко не підуть, мені так здається. І також більшість туристів, які сюди їдуть, мріють побачити ці дерева саме в тумані, без сонця, без якогось неба, бо коли тут сонячно, багато хто каже, що не то. Хочеться саме цієї містичної атмосфери, яку всі бачать на фото.
Але це не все, що нас здивувало, як виявилося, це були ще дрібниці. Продовжуючи дорогу, ми вирішили перетнути острів і поїхати вже в сторону півдня, і отут почалося щось зовсім інше. Ми почали помічати сніг. Спочатку трохи, ніби випадкові клаптики, але чим вище ми піднімалися, тим його ставало більше. І в якийсь момент ми просто зрозуміли, ми їдемо в справжню зимову погоду. Серед острова, де звичай думаєш про океан і пальми. Почала з'являтися паніка, бо скільки ми їхали, снігу ставало все більше і, чесно, ставало трохи не по собі, бо ти їдеш, навколо туман, сніг, порожні дороги і повне відчуття, що цивілізація десь дуже далеко. Але найцікавіше в тому, що сніг на Мадейрі – це справжня рідкість, і нам ще раз пощастило, можна сказати. Він випадає лише іноді, зазвичай взимку або на початку весни, коли температура в горах різко падає. І побачити його саме тут, у момент подорожі, це щось дуже-дуже нетипове навіть для острова. І тоді ми зрозуміли, що цей день – це незвичайний день на острові. Цього дня мені здавалося, що ми вже побачили на Мадейрі буквально все, що тільки можна було побачити. Але по дорозі ми все ж таки вирішили заїхати ще на одну точку, до, мабуть, найвідомішого водоспаду острова – Каската дос Анхос. Він знаходиться на південному узбережжі біля містечка Понта-ду-Соль. І саме сюди найзручніше під'їжджати з боку південної прибережної дороги Р-101. Раніше це була звичайна дорога прямо під водоспадом, але з часом її закрили для руху через обвали та небезпечні суви зі скель. Тому зараз на машині до самого водоспаду вже не доїдеш, треба залишити авто поруч і пройти буквально кілька хвилин пішки. Сам водоспад дуже інстаграмний, вода падає прямо із скель на стару дорогу і далі стікає просто в океан. Саме тому сюди приїжджає дуже багато туристів і екскурсій, щоб зняти ті самі кадри, які розлітаються по соцмережах. У нас передпослідній день на острові, і скажу, що емоцій дуже багато, як і хороших, так і не дуже. Вчора була дуже погана погода, дуже сильний вітер. На вечір просто вже в Мадейрі перекрили всі дороги, заборонили всі треки, не могли сідати літаки. Ми спостерігали за одним літаком, який зробив 16 кругів і полетів назад в Лісабон. 16 кругів. Ви уявляєте, що ви пролетіли 16 кругів над Мадейрою, знаючи, який тут небезпечний аеропорт, і вернутися назад? Ну, чесно, нікому такого не бажаю. Виліт у нас завтра. І ми також переживаємо, чи зможемо вилетіти ми, тому що в нас потім наступний літак зразу з Лісабону на Барселону. І ми переживаємо, чи ми на нього потрапимо. Сьогодні погода трішки краща виглядає, не знаю, як насправді буде. Вітер трішки є, але не такий сильний, як вчора. І вже трішки зупинився дощ. Надіюся, ми ще сьогодні щось можемо побачити. І знаєте, коли їдете на такі острови, я замітила, що дуже часто закривають ці треки, оглядові майданчики, тому краще, коли бачите нормальну погоду, їхати на щось саме таке екстремальне, тому що ми на Тенерифах не побачили Тейде, тому що через 2 дні почався дуже сильний пожар і перекрили дороги. А тут через погодні умови взяли, перекрили дороги також, і не знаю, чи ми побачимо самий головний оглядовий майданчик. Тому, коли плануєте поїздку, обов'язково в перші дні відвідуйте саме туристичні місця і самі такі, що вас найбільше цікавлять, тому що завжди є можливість, що щось може статися, що не залежить від вас. Тут за один день ти можеш побачити океан, джунглі, гори, водоспади, тумани, ліси і маленькі тропічні села. І чесно, за 4 дні ми так і не змогли побачити все, що є на ньому. Потрібно буде повертатися. Тому в останній день ми вирішили трохи змінити формат і поїхали дивитися вже більш незвичні та туристичні місця, такі як музей бананів, знаменитий Монте-Палас Тропікаль, нарешті сам Фуншал, столицю Мадейри, до якої ми весь час відкладали поїздку. І в кінці завершили ще однією пригодою, яка не вдалася. І перше місце, куди ми поїхали, це музей, присвячений бананам. Спочатку це звучить як жарт, ну серйозно, музей банана. Але коли ти дізнаєшся, що банани буквально врятували економіку острова, уже все сприймається зовсім по-іншому.
Банани на Мадейрі з'явилися ще приблизно у 16 столітті, коли португальські мореплавці почали завозити їх з Африки та Канарських островів. І через ідеальний субтропічний клімат вони тут прожилися наскільки добре, що з часом стали одним із головних символів острова. Але найцікавіше те, що для місцевих це ніколи не був просто фрукт. Для багатьох сімей бананові плантації стали головним джерелом заробітку. І в певний момент саме бананова індустрія буквально тримала економіку Мадейри. Через складний рельєф острова фермери вирощували банани просто на терасах над океаном. І щоб доставляти врожай зі схилів, вони навіть будували спеціальні рейки та підвісні системи. Сам музей відкритий зовсім недавно, у 2022 році. Ідея була не просто зробити ще одну туристичну локацію, а показати, наскільки банан важливий для історії та життя Мадейри. І що цікаво, музей зовсім не схожий на класичний. Тут немає просто старих вітрин і табличок. Усе зроблено максимально інтерактивно. Проекції, звуки, інсталяції, відео – усе для того, щоб ти буквально занурився в атмосферу бананових плантацій. І найсмішніше, що спочатку місцеві самі досить скептично поставилися до ідеї музеєвого банану. Багато хто не розумів, кому це взагалі буде цікаво, але в результаті музей став одним із найбільш незвичних місць на острові, і зараз туристи спеціально сюди приїжджають. Як бачите, ми були одні з них. Чи знали ви, що найсмачніші банани завжди будуть там, де їх і вирощують? Тому що тут їх зривають в більш такому достигшому вигляді, а коли везуть нам всім, вже і в Україну, і в інші країни, їх зривають в зеленому вигляді, і вони достигають вже в дорозі, тому смак, звичайно, що дуже сильно міняється. До речі, мадейрівські банани теж особливі. Вони менші, ніж ті, до яких ми звикли в супермаркетах, зате набагато солодші, ароматніші. І тут бананів наскільки багато, що з них роблять буквально все. Десерти, чіпси, пиво і навіть лікьори. На території музею є невеликий сувенірний магазинчик, але чесно, це вже більш схоже на окрему виставку бананових продуктів. Тут можна знайти буквально все, що пов'язане з бананом. Солодощі, джеми, чіпси, різні напої і навіть бананове пиво. І навіть якщо ви нічого не плануєте купувати, сюди все одно цікаво зайти просто подивитися, бо дещо ви побачите скільки дивних речей із банану в одному місці. І найкраще, в магазині стояв великий кошик із бананами, які можна було безкоштовно брати і пробувати. І звісно, що ми не втрималися і не прийшли повз. Я собі набрала банан. І, чесно кажучи, ці банани були набагато смачніші, ніж банани, які я вже їла в своєму житті. Тому так, музей банана звучить дивно рівно до моменту, коли ти розумієш, що для Мадейри це не просто фрукт, а справжня частина історії острова. 85% мадейрівських бананів експортують і тільки 15% залишають для свого споживання. І найцікавіше, що основним покупцем мадейрівських бананів це є материкова Португалія. Саме туди їде майже весь експорт. Але іноді ці банани можна знайти в таких країнах і в Іспанії та інших країнах Європи, бо вони вважаються делікатесами через свій солодкий смак. І дійсно я можу підтвердити, що таких бананів, як на Мадейрі, я ще ніколи в житті не їла. Пішли подивитися на музей. Почався дуже сильний дощ. Коротше, ця погода на Мадейрі – це щось. Сьогодні погода була знову не на нашій стороні, але ми не здавалися і вирішили йти далі по плану. І знаєте, абсолютно випадково ми потрапили на знамениті мадейрівські санки. Це одна з найстаріших туристичних традицій острова, яка з'явилася ще у 19 столітті, коли місцеві жителі використовували такі плетені санки, як транспорт, щоб швидко спускатися з Монте до Фунчала. І найцікавіше, що ця традиція збереглася до сьогодні і стала однією з головних розваг Мадейри. Щороку тисячі туристів спеціально приїжджають сюди саме заради цього спуску. Чесно кажучи, зі сторони це виглядає досить смішно і дуже дивно, особливо ще й у дощ. Деякі туристи каталися просто під зливою, і виглядало це максимально екстремально. У нас такого бажання точно не виникло, але як місцева мадейрівська традиція, це, звичайно, дуже колоритно. І цікаво, що локація цього місця, ці санки знаходяться буквально поруч із Монте-Палас, куди якраз ми і направилися. Монте-Паласе розташований високо над Фунчалом і вважається одним із найкрасивіших
найкрасивіших місць на острові. До речі, сам Монте-Палас має дуже цікаву історію. Ще у 18 столітті тут був маєток, а наприкінці 19 століття англійський консул Альфред Гіл створив тут розкішний готель для європейської еліти. Пізніше будівля занепала, але вже у 1980-х її викупив португальський бізнесмен Жосе Берарду і перетворив це місце на великий тропічний сад з озерами, екзотичними рослинами та колекціями мистецтва з усього світу. Чесно, я очікувала, що це буде якийсь маленький такий парк. Нічого цікавого, але тут капець як цікаво і можна провести години. Подивіться просто на ці статуї. Що це таке, хто їх творив і в чому його задумка? І скажу чесно, це точно не те, що я очікувала побачити. І те, що я побачила насправді, це були дві абсолютно різні речі. Цей парк мене дуже сильно здивував. Монте-Паласе вважається не просто парком, а одним із найвідоміших і найкрасивіших садів Європи. Тут територія понад 70 тисяч квадратних метрів і гуляти можна реально годинами. Тут росте більше 100 тисяч видів рослин з усього світу, від Південної Африки до Гімалаю. І найцікавіше, тут є так звані живі викопні. Це рослини, які майже не змінюються за сотні мільйонів років. У парку ростуть стародавні цикади, рослини, які існують ще за часів динозаврів. Тобто буквально можна побачити рослину, яка не змінилася від часів, коли жили динозаври. Для мене це взагалі звучить нереально. Окрема частина саду присвячена саме природі Мадейри. Тут можна побачити рідкісні рослини лаврових лісів, лаурісільви. Це унікальний природний ліс, який зберігся лише на кількох островах Атлантики та входить до спадщини ЮНЕСКО. Деякі рослини, які тут ростуть, майже неможливо побачити більше ніде у світі. А ще тут дуже незвичне поєднання природи. Є культура, японські сади, буддійські статуї, маленькі східні храми, водоспади, озера і все це високо над Фунчалом, ніби в якомусь окремому загубленому світі. Якщо чесно, спочатку через дощ у мене взагалі не було особливого бажання сюди йти, але після цього місця я можу сказати на 100%, я б його точно рекомендувала. І знаєте, дощ навіть зробив атмосферу ще кращою. Всі кольори були набагато яскравіші, зелень виглядала ще більш живою і сам парк здавався якимось магічним. Гарна посуда? І цінна інформація, у вартість квитка 18 євро також входить дегустація мускатель. Для цього потрібно зайти у бар-ресторан всередині музею та показати свій чек. Після цього вам безкоштовно наливають невелику порцію на пробу. Це такий невеликий сюрприз до квитка, який робить відвідування ще приємніше. Це воно, це не шоти. Треба попробувати. І перебираємося в столицю Фунчал, найтуристичнішого міста острова. Саме тут зупиняються більшість туристів, і це не дивно, місто велике, живе, і його можна досліджувати годинами, просто гуляючи вулицями. Фунчал з'явився ще у 15 столітті, коли португальські мореплавці почали активно освоювати Мадейру. Назва міста походить від рослини фуншо, дикого кропу, який тоді ріс у великій кількості. І також назва Мадейри, я не сказала у відео, також походить від лісів. В перекладі це ліс деревина.
Дуже швидко Фунчал став важливим портом на Атлантиці, через який проходили кораблі між Європою, Африкою та Америкою. Завдяки цьому місто завжди було досить заможним і відкритим до світу. І, мабуть, одне з найяскравіших місць, яке ми тут відвідали, це знаменитий ринок Mercados dos Lavradores – центральний ринок Фунчала. Це справжній вибух кольорів і запахів, величезна кількість тропічних фруктів, яких ми навіть раніше не бачили. Ринок працює з 1940-х років і досі залишається серцем міст, де збираються і місцеві, і туристи. Найцікавіше – це фруктові прилавки. Тут можна побачити унікальні плоди Мадейри. Маракуя всіх форм і смаків, банани, які ростуть прямо на острові, та багато інших тропічних фруктів. Багато з них продають одразу на дегустацію. Тож це ще й такий гастрономічний досвід. І саме тут особливо відчувається, що Фунчал – це не просто місто, а справжній живий центр острова, де змішується історія, культура і щоденне життя. На цьому ринку ми також помітили ще одну цікаву річ. Він дуже туристичний і багато людей приходять сюди не скільки за покупками, скільки щоб подивитися. Тут справді є на що глянути, екзотичні фрукти, які важко знайти в інших країнах, дивні форми, незвичні кольори. І це більше схоже на маленьку виставку тропічної їжі, ніж на звичайний базар. Але разом із цим ми швидко звернули увагу, що ціни тут досить високі. І ще більш дивним було те, що однакові фрукти могли коштувати по-різному, залежно від прилавка. Спочатку це здавалося просто випадковістю, або хтось завищує ціну, але пізніше ми припустили, що різниця може залежати від стиглості або якості, хоча, чесно кажучи, зовні це не завжди дуже помітно. Ми навіть купили один фрукт, який виглядав більш-менш нормально, але виявилося, що він зовсім не достиглий, це ми пізніше дізналися. І ми забрали його з собою додому. Але коли він достиг, ми його спробували, і знаєте, на смак це було щось досить дивне і специфічне. І це, до речі, характерно для багатьох місцевих екзотичних плодів. Вони не завжди універсально смачні, деякі більше про досвід, ніж про задоволення. Тому я б точно не радила купувати все підряд просто через цікавість. Перед тим краще трохи прочитати або розпитати, і дуже багато прилавків дають також на пробу, що це за фрукт, як його їдять, чи він взагалі повинен бути солодким у звичному розумінні, і чому він не зустрічається в інших країнах. Часто причина проста – він або дуже ніжний для транспортування, або росте в дуже обмежених умовах, або просто немає великого попиту за межами острова, тому що смаки, чесно кажу, дуже специфічні. І тоді стає зрозуміліше і ціноутворення, і різниця між прилавками. Десь продають більш відбірні плоди, десь менш стиглі, десь орієнтуються на туристів, десь орієнтуються на місцевих. І дуже багато хто купляє очима, а не досвідом. Фунчал мав стати фінальною точкою нашої подорожі на Мадейру, але Мадейра не була б Мадейрою, якби дозволила нам просто так попрощатися. Я вмовила всіх зробити останню, майже авантюрну спробу піднятися до Піко де Арейро, щоб побачити один з найвражаючих краєвидів острова. І перш ніж розповісти, чим все закінчилося, хочу від щирого серця подякувати Юлі з Владом та Павлу. Дякую вам за терпіння, підтримку, допомогу зі зйомкою та за вашу класну компанію. Дорога нагору була дуже схожа на сцену з фільму. Серпантин, густий туман, гори. З кожним кілометром ставало все загадковіше і красивіше. Здавалося, ще трохи і ми побачимо той самий краєвид, заради якого сюди приїжджають люди з усього світу. Але Мадейра вирішила інакше. Оглядовий майданчик був закритий. Дорогу перегородив шлагбаум, і ми не могли його об'їхати. І нам довелося повертатися назад. Ми так і не побачили цю вершину. Але саме в цьому вся магія Мадейри. Тут неможливо запланувати все до дрібниць. Острів сам вирішує, що показати сьогодні, а що залишити на наступний раз. І, можливо, це найкраще завершення нашої подорожі, бо ми їдемо додому не з розчаруванням, а з сильним бажанням повернутися знову.
Дякую всім, хто додивився це відео до кінця. Якщо ви були зі мною весь цей час, ви справжні герої. Ваші перегляди, коментарі та підтримка мотивують мене продовжувати знімати, монтувати і ділитися новими подорожами. Тож, якщо ви ще не підписані, обов'язково підписуйтеся. Попереду ще багато красивих місць, несподіваних пригод і нових історій. До зустрічі в наступній подорожі. Пока! Ні, все-таки ми полетимо назад, ми вже сідаємо в літак. Напевно, ця подорож закінчиться дуже добре, але знаєте, дивно, що ми летимо і сонце світить. Прилітали, був дощ, летимо сонечко. Наше везіння.